Слава Господу! Навіть за таку можливість, яку сьогодні ми маємо в онлайні проводити служіння. Ми не знаємо, і ми не один раз в наших служіннях чули такі вислови, що принесе завтрашній день, ми не знаємо. І життя наше теж не у владі. Ми не знаємо, коли, що, які події будуть відбуватися, хоча Господь, перебуваючи на землі, про деякі речі він сповістив, що вони мають бути. Напевно, ці обставини, які сьогодні прийшли до нас сьогодні, їх ніхто не чекав. Їх ніхто не чекав, що от вони прийдуть. Але коли подивитися в Писання і пригадати те, що було раніше, ми чули, через рабів своїх Господь сповіщав, через пророки про те, що мають бути подібні події, можливо, ми навіть не надіялися на те, що воно таке станеться. Ми не чекали цього. Але прийшов той час, і ми по-іншому починаємо дивитися на ці всі речі. Напевно, багато хто із нас, ми починаємо переглядати певні цінності, обставини, як ми служили Богу, наше відношення, наші особисті стосунки з Богом, ми починаємо переглядати. І я хотів би сьогодні коротко проповідувати на таку тему, яка, напевно, сьогодні актуальна до нашого часу – випробування Божих людей. Або випробування в житті Божих людей. І прочитаю на початок один вірш із першої книги царів, 17 розділ і 24 вірш. «І сказала та жінка до Іллі, тепер то я знаю, що ти Божий чоловік, а Господнє слово в устах твоїх – правда». Ця жінка сказала свідчення про пророка Іллію, про те, що він є Божий чоловік. Сьогодні ми так само можемо казати про багатьох людей, чи про нас кажуть, що ми є Божі люди. І здається, на перший погляд, люди, які являються власністю Божою, певною мірою можуть не мати проблем або труднощів. Знаєте, ми певною мірою, я так аналізував останні дні, в які ми живемо, і ми певною мірою попали в такий час, от до цих обставин ми жили ніби як учні, коли був Ісус Христос на землі, разом із ними. Їм було добре. Були труднощі, були якісь неурядиці, були якісь переживання, але завжди вони мали можливість спертися, бо бачили біля себе Христа. Але прийшов час, і Христа з ними не стало, і Христос піднісся на небо, і вони залишилися самі. Друзі, ми дуже часто раніше вживалося в наших зібраннях, цитувалося місце письма, що праведний вірою чиєю жити буде? Своєю. Праведний житиме своєю вірою, не чиєюсь. І, напевно, прийшов той час, коли наша моя особиста віра, вона має проявитися в мені або через мене. Наскільки вона є міцною за таких обставин. Ми не знаємо, чи завтрашній день він принесе покращення. Якщо дивитися про ті обставини, про які сповіщав сам Ісус Христос, то на землі нічого кращого не буде. До самого кінця, до приходу його навпаки, життя на землі, воно буде ставати все гіршим. Особливо для Божих людей. Я наголошую на цьому. Для Божих людей. В світі можуть бути матеріальні якісь блага, вони з часом покращуватимуться, але для Божих людей завжди будуть гірші обставини. Тому що треба буде більше сили, потрібно буде більше зусиль прикладати для того, щоб бути з Господом, для того, щоб переживати благословення, мати єднання з Богом. Отже, коротко історія про пророка Іллію. Таке питання для нас усіх, для розумів, що всі ми подумали, маючи добрий час і маючи багато часу, навіть перебуваючи вдома, хто може сказати, Ілля був з ізраїльського народу чи не був? Чи думали ми коли-небудь над таким питанням, чи пророк Ілля був з ізраїльського народу чи не був? Про нього, ви знаєте, що саме дивно, коли прослідкувати історію цього пророка,
Про нього, ну, не сказано дуже багато інформації, просто тільки сказано про те, що Бог через нього робив. Але ось 17 розділ, перша книга царів, є коротка характеристика цього пророка. «І сказав тіжбянин Ілля з гілеадських мешканців до Ахава». Ну і далі, просто щоб ми бачили картину, Ілля не був євреєм. Не був він з ізраїльського народу. Він був з тих людей, які обманули, пам'ятаєте історію, які обманули Ізраїля, коли вони завойовували землю. І ось цього чоловіка, як вибрав Бог, невідомо. Але Бог цього чоловіка вибрав, і цей чоловік став чоловіком Божим, через якого дуже сильно вживав Господь. Про нього ми вже сьогодні чули. І ви знаєте, що на прикладі цього чоловіка, я хотів би, щоб ми побачили, як Бог випробовує Божих людей, або своїх людей, як приходять в життя випробування. Ви знаєте, що цей чоловік, він мав величезний авторитет серед Ізраїля. Да, була нелегка обстановка на той час в Ізраїлі. Народ відступив. Але в той час, коли ці всі труднощі прийшли, прийшов, так би мовити, пік слави для пророка. Пам'ятаєте, коли його Господь, да, з однієї сторони він сам собі створив проблему. Бо він, саме він об'явив для царя і для тої місцевості, для царства цілого, що не буде в цій місцевості дощу. Таке було веління Господнє. І цей чоловік Божий сповістив. Ви знаєте, що ми, сповіщаючи про правду Божу певною мірою, теж наражаємо себе на певну небезпеку. Скажіть, коли ми робимо якісь протести проти всіх тих поганих законів, які хочуть приймати в державі, багатьом людям це подобається чи ні? Не зовсім. Подібна ситуація була з пророком Іллею. Він сповістив про Божу волю для народу. Що народ мав зробити? Він мав покаятися. Але люди не хотіли цього зробити, прийшло покарання, і з його вуст пролунало. Про те, що в цієї місцевості не буде дощу певний період часу. І він створив собі цю проблему. Хто би сьогодні сказав би про ту чи або іншу країну, про те, що Господь сказав, що ця країна буде зруйнована. Чи багатьом для навіть керівникам, а пророк сповістив це для керівника держави, для президента держави про те, що з цією країною, в цій країні, в цій місцевості не буде дощу. І так сталося. І ви знаєте, цього пророка, да, Господь його використав в цій ситуації. Потім Бог йому знайшов можливість і цього чоловіка годував. Пішов він до дому саме найбіднішої людини, напевно, на той час. Зовсім убогої, але там Господь йому дав можливість. Знову через нього проявилася слава Господня. Бог його не залишив. І так було. Потім проходить час, приходить дощ, приходить благословіння. Знову Ілля зверху на піку слави, на піку авторитету свого, який вчинив для нього Господь. Да, він перемагає цих пророків, ніби життя наладилося. Точно так, брати мої сестри, певною мірою сьогодні, коли проаналізувати життя наше, то церква якби знаходиться на вершині сьогодні. З церквою сьогодні рахується суспільство. Рахується. Сьогодні прислухаються до церкви. Певний голос має церква сьогодні в суспільстві. Але, приходить момент в життя пророка Ілії. В життя Божого чоловіка дуже серйозне випробування. Пройшло стільки багато благословінь, стільки через нього Бог вчинив великих вчинків. Там не було дощу, згідно його слова. По його слову, дощ пішов. Потім там, в тому домі, де він жив, не перестав бути хліб і масло. До того часу, поки не прийшов дощ. Знову перемога над явлення слави Божої там на горі. І все ніби добре. Але настає момент, про який я хотів би прочитати. 19 розділ, перша книга царів, 10 по 14 віршик такі слова. А той відказав: я був дуже горливий для Господа Бога Савоота,
Бо Ізраїлєві сини покинули заповіта Твого та порозбивали жертівники Твої, а пророків Твоїх повбивали мечем. І позостався я сам. І шукали вони душу мою, щоб узяти її. А він відказав: вийди і станеш на горі перед Господнім лицем, аж ось переходитиме Господь, а перед Господнім лицем вітер великий та міцний, що зриває гори та скелі ламає. Та не у вітрі Господь, а по вітрі трус землі, та не в трусі землі, та не в трусі Господь, а по трусі огонь, і не в вогні Господь, а по огні тихий лагідний голос. І сталося, як почув це Ілля, то закрив своє обличчя плащем своїм, та й вийшов і став у входа печери. Аж ось до нього голос, що говорив: «Чого ти тут, Ілле?» А він відказав: «Я був дуже горливий для Господа, Бога Саваота, Бога Ізраїлеві, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта Твого та порозбивали жертівники Твої, а пророків Твоїх побивали мечем, і позостався я сам, і шукали вони душу мою, щоб узяти її». Коли стоїть питання життя, життя або смерті? Коли приходять дуже великі труднощі, здається, була вершина, ось вона, була вершина, і перед цим стільки було хороших і приємних моментів, ось вершина, вершина явлення Божої слави. І ось тут він чує небагато. Він просто почув, принесли, прийшов вісник і сповістив йому, що з тобою зроблять те, що зробив ти. Все. І все, що було, вся та хоробрість, вся та відвага, яка була в пророка, десь ділася. І він прийшов і уже жалується Богові і каже: «Уже немає, Господь, уже все. Ти Божий чоловік. Якби з тобою не мало би бути, ти не мав би так казати для Бога. Ти бачив, як Бог через тебе являв славу. Ти бачив це все. А ось прийшло момент, коли просто тобі сказали, що нічого не робили, тобі сказали просто. Прийшов чоловік і сказав, що з тобою зроблять те ж саме, що ти зробив з іншими». І прийшло випробування в життя цього чоловіка. І прийшло велике випробування. Божий чоловік, через якого діяв Бог і проявляв великі чудеса. Друзі, сьогодні, коли церква є на піки своєї слави, на піки свого авторитету в суспільстві, для неї прийшли випробування. Як ми будемо в цьому моменті? Можливо, ми чекаємо, ми надіємося, що обставини стануть кращими. А якщо обставини будуть гіршими? Якщо будуть обставини подібно до Іллі, була перемога, і була велика перемога через Іллю. Народ піднявся. Потім Бог йому сповістив про те, що є ще в мене люди. Є ще в мене люди, які не схилилися, не ти сам. Але на той момент для його особисто прийшло велике випробування. І він сказав: «Моєї душі Господь шукає. Все, я не можу вже більше продовжувати, звершувати місію на землі». Браття, сестри, ми не знаємо, скільки продовжиться життя на землі. Але, напевно, моя думка особиста, що пік слави сьогодні для церкви ось саме в цей момент, коли ми живемо, коли з церквою дуже сильно рахується, але разом із тим приходять випробування для нас особисто. Для мене, як для всіх нас, хто являється Божими людьми. І те, що було вчора, ми його сьогодні не зможемо скористати. Ми з ним не зможемо скористатися. Але є той час, коли ми маємо скористатися Божою благодаттю, яка є постійно з нами. Ми можемо жити в Дусі Святому, переживати благословіння. І ось Ілля, який мав ці благословення, але в життя його прийшло випробування. І ви знаєте, цей чоловік, який був не з Ізраїля, Бог чогось саме його використав. І зауважте, що саме цього чоловіка Бог забрав живим. Бог забрав живим. Чого не з свого народу, того, якого він вибрав. Але саме ось цього чоловіка, який був не з ізраїльського народу, Бог забрав його на небо. Він звершив працю. Браття, сестри, час дуже сильно біжить. І ще один момент я хотів би нагадати з 19 розділу
15-й, 16-й вірш. Незважаючи на обставини, в які ми потрапили, в які ми живемо, коли навіть є випробування, коли є труднощі і переживання, то все ж таки, ви знаєте, після того, коли пророк Божий зустрівся з Богом, коли він поспілкувався, коли він знову зміцнився в Господі, то наступне, що треба було зробити для Іллі. 15-й, 16-й розділ 19-го розділу. І сказав до нього Господь: «Іди, вернися на свою дорогу, на Дамаську пустиню, і прийдеш, і помажеш Хазаїла на царя над Сирією, а Єгу, Німшиєвого сина, помажеш на царя над Ізраїлем, а Єлисея, Шафатового сина, з Авел-Мелхоли, помажеш на пророка замість себе». Ми не знаємо, браття, сестри, ми не знаємо, скільки продовжиться і скільки ми ще буде церква в авторитеті тут на землі. Але те, що дещо ми маємо завершити. Деякі речі, які ще поклав на нас Господь, як на церкву свою, яка є на землі, ми маємо докінчити. Подібно, як Ілія. Господь йому сказав: це ще не все. Іди, зроби ось ці деякі речі. І тільки після цього всього сталося так, що Бог забрав його до себе. Нехай благословить нас Господь, щоб коли приходять випробування в життя наше, ми є Божі діти, пам'ятаємо про те, що Господь ніколи не залишає нас. І пам'ятаємо, що випробування приходять не тоді, коли ми їх чекаємо. Вони приходять раптово. Так як це було в житті Авраама. Був момент, Авраам радувався: о, благословіння. Та обітниця, яку Господь сказав, вона прийшла в його життя, вона діялась, жив і радувався. Але один момент, коли він не чекав, приходить Господь і каже: Авраам, бери свого сина і йди. Ми не чекаємо, браті і сестри, коли прийдуть випробування, але ми завжди маємо бути готові до них. Як був готовий Авраам, навіть коли ми, можливо, попали в такі ситуації, як попав Ілля, то наважмося зробити так, як зробив Ілля. Він сказав правду: Господь, мені страшно, я кажу своїми словами, мені страшно за моє життя. Можливо, він був не такого вже похилого віку, йому хотілося жити, як і всім, це закономірно. Він хотів жити, і ось він каже: Господь, моєї душі шукають, але мені так хочеться жити, забери мене. І Господь дослухався до нього, і мав Господь з ним розмову. І після цього ще деякі речі робив Ілія, і Бог його благословив. Так само, коли в нашому житті, можливо, цей час застав нас зненацька, і ми були далеко від Господа, ми втратили тісні стосунки з Ним, є ще можливість, є ще той час наодинці, десь так, можливо, як Ілля, прийти туди, до тієї гори, можливо, довго треба буде йти, 40 днів, 40 ночей йти туди, до тієї гори, але туди дійти треба. Треба туди дійти, для того, щоб там сказати: Бог, ось така ситуація, поможи мені і благослови мене. Йому слава. Амінь.